Балконна плита залита разом з перекриттям. З попереднього стріму зрозуміла, що її треба утеплювати. Стоїть на колонах і на ній колони. Ця неутеплена частина не сильно вплине на промерзання стіни. Дуже сильно вона вплине. Чи, Тетяна, чи я не дуже розумію, в чому суть питання? Тому що яка частина? Там, де виходить колони, тому що ми можемо з вами утеплити перекриття, але колони ми утеплити не зможемо. І тут же може бути два випадки. Я розкажу, як ми це робимо, коли ми виконуємо ремонтні роботи або реконструкцію будинку. Раніше з цим ніхто не заморочувався, тому робили ось так. Наприклад, в нас є з вами якась тераса, і ми маємо колону. В гарному випадку треба утеплювати ось так. Із-за того, щоб не було цього зубу, щоб візуальна стеля була рівна, утеплюють ось так. Або стяжку, її треба вкладати з ухилом, тому вона може бути ось така, наприклад. Чому я вам показую, що ми утеплюємо не повністю? Це логіка, звичайна логіка. Ми знаємо з вами, що є утеплювачі. Так, дійсно. Але бетон, він також має теплоопір. Він може не пускати. Якщо ми з вами, наприклад, рахуємо, що в нас стіна має, наприклад, 3,2. Хочу нагадати, хлопці та дівчата, що вже є новий ДБН, де теплоопір огорожуючих конструкцій ще більше став, то звертайте на це увагу. 3,2 – це по-старому. Просто коли йде воєнний стан, закони не можуть змінюватися. Але як тільки воєнний стан закінчиться, ДБН повинні вступити повністю в дію. Тому теплоопіри в нас будуть вже більше. Так ось, наприклад, ми можемо з вами добитися цього або там газоблоком, або додатковим якимось утеплювачем, так? Але ми ж можемо з вами розрахувати, а скільки нам потрібно бетону для цих самих 3,2. Заходимо, рахуємо і, наприклад, для вашого клімату потребується 1,5 метра бетону для того, щоб ви отримали оцей показник. То навіщо нам утеплювати далі, якщо товщина оцього бетону вже нам дає той самий теплоопір, вже дає, розумієте? Тому утеплення йде і знизу, і зверху, але можна утеплювати не до кінця. Ок, ок. Інший варіант, коли іноді виходить так, що в нас є з вами якесь там перекриття, і колонна ще може стояти ось тут. І ось тоді дійсно колонна це буде місток холоду. Наскільки це погано? Ну, тут буде дуже сильно все залежати від багатьох факторів. Наприклад, плита може мати терморозриви. Точечні такі, да, штрихом. Ось, або плита може бути з керамзиту бетону, хоча я не дуже люблю цей матеріал, наприклад, так. Але враховуючи те, що колона має невеликий переріз, то проход холоду тут буде невеликий. Ми це повинні з вами розуміти. І якщо ми з вами утеплюємо фасад, то хочемо ми чи ні, все одно будинок буде тепліше, ніж коли утеплення фасаду немає. На безрибі рак риба, пам'ятаємо з вами. Так ось, якщо є у вас можливість, наприклад, ось цю колону утеплювати повністю з усіх боків, утеплюйте. Це плюс. Але якщо нема такої можливості, то можна і не утеплювати. Але між колонною і стіною, як мінімум, повинен бути хоча б ефективний утеплювач. Зрозуміло? Щоб місток холоду був якомога менше. Тобто ми проєктуємо і будуємо так, якщо ми не можемо повністю вирішити це питання, то хоча б якомога робимо проблему менше. Зрозуміло? Підход?